Увага, любові. Перед рідними щось там таке посвітитися, розумієш? А в нас би глядачів було більше. Добре, я дзвоню. Хочеш? Пішли? Я ще почекаю тих двох дядьків. Ти думаєш, це можливо? Звісно. Бо оцей дядько тільки в 10 хвилин сказав, що в нього на камеру інші плани. Нормально взагалі? Я ж прийшла, про все думалося. А потім вияснилося, що жодна інша камера не працює просто. Так. Тут два кабелі. Працює, ми ж тільки що стрімали. Ваша працювала. Ага. Ви пішли на, в інший бік. А, до речі, можна було. Як там, цікаво було інтерв'ю? Мені треба було просто йти з вами, тому що тут нічого не вийшло. Це нічого не пропустило, це був просто... Поняв. Особливо. Ну, вообще, я знаю, например, контингент вот этих вот домов, это дедушки, которые уже, знаешь, очень много понтов, так, и уже ума, эти понты, они... Я тебе даю камеру зараз, одно и то. Я разумею, я просто думала, что, ну, зараз Лида піде, может, можно там двома, бо мы запизнились. Да ну, сколько вообще время, блин? Ну, время мы опоздали начать. Ребята, вы хотите, чтобы успели на бачення было больше телезрителей? Я одна пойду тогда, ну сколько вот это вот можно? Тримай, 50 глядачів. Вже? А в мене тут... Шановні глядачі, а це також стрімилось, ми з вами на каналі Live Action.